Привіт! З вами сьогодні знову я, дизайнер Вікторія Замлінська-Жуковська та мої найдорожчі дітки – Лізонька та Петрик. В сьогоднішній програмі ми зробимо дуже багато цікавих речей, які ви можете використати на своїй кухні. Нам потрібно взяти баночку, яка використовується для харчових продуктів. В даний час у мене є маленькі дітки, тому у нас є дуже багато баночок від молочного харчування. Тобто, якщо воно від молочного харчування, значить продукти зберігати в ньому можна. Є баночки маленькі і є баночки великі. Також можна використати баночку від чаю. Її можна задекорувати. Також буде красиво. Дуже буде красиво. Ми використовуємо у нас вдома оце всі наші баночки з нашої кухні. Вони просто гарно перемістили з нашої кухні на наші зйомки. І ось у нас ми використовуємо, там у нас стоять бублики, там стоять пластівці. І так як у нас вдома хлопчик і дівчинка, у Петрикові пластівці стоять з машинками, з футбольними м'ячиками. Мої чайочки стоять, як завжди, з метеликами і з квіточками. Тобто у нас кожен приходить на кухню і бачить, дістає задоволення від того, яку баночку зробив, в такій стоять його пластівці. Так, це його. Звичайно, ми можемо використати цю баночку, ми використовуємо особисто і під пензлі, і під олівчики, бачите, ми використовуємо. Тобто у нас так само в дитячій кімнаті Петрик робить собі, Лізонька робить собі, також ми їх використовуємо як під маленькі шкатулки для дрібних різних речей. Тобто ми заходимо у спальню, стоять мамині метелики, ми заходимо в дитячу, у нас стоять м'ячики, маквіни, принцеси. Ну, у нас цікаво, життя цікаве, так? Метелики, так, і все різнобарне. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно, звичайно, що баночку. Потрібно нам для цього загрунтувати фарбу акрилову. Ну, я використовую дорогі, гарні акрилові фарби. Я люблю італійські фарби, люблю німецькі фарби, також люблю Невську палітру. Кого не дозволяє бюджет, ми можемо зробити ось так. Загрунтувати таку баночку акриловою фарбою, ну, не дешево. А ми можемо взяти, зробити, звичайно, ну, кращої якості, ацетонову або масляну фарбу. Оці баночки я помалювала, коли була гарна погода. Головне, щоб фарба була, навіть продавців не признаються, що фарба дешевша і вона може через якийсь період часу пожовтіти. Брати дорожчу трошки фарбу. І вам літрової фарби стане на всі баночки просто закласти цілу кухню, пофарбувати. Ось це один раз пофарбована така баночка. Це і бюджетний варіант. Потім ми ще використовуємо серветки, декупажну карту. Декупажну карту ви можете зробити навіть самі. Ви можете просто на принтер її роздрукувати. Єдине, що вам обов'язково потрібно буде її загрунтувати клеєм, щоб вона не пустила колір, коли ви будете приклеювати. І що ще завжди потрібно знати? Якщо у вас є декупажна карта, яку ви роздрукували самі, це можуть бути навіть ваші світлини. Це теж, до речі, було б дуже гарно світлинів зробити от на кухні, так, от, чи десь у дитячій кімнаті, такі речі, то ви завжди починаєте ґрунтувати акриловим декупажним клеєм, але з світлого на темне, щоб не пустила фарба. І взагалі я зауважила, що деякі принтери так роздруковують цей звичайний ексерексний папір. Чим тонший, тим краще він ляже. Роздруковує так, що фарбу деякі пускають, а деякі і не пускають. Також ще можна робити в такій техніці, ну це вже важче, роздруковувати на спеціальному папері, фотопапері. І тоді, але там є спеціальні клеї, коли ти покриваєш отак в одну сторону пензлем, воно висихає в другу, і так разів 12, і потім ти це легенько відмочуєш у водичці, і воно виходить дуже-дуже тоненька плівка. Для цього треба дуже мати, ну, багато працювати, набити руку, щоб воно гарно лягло, щоб воно не зморщилось. Якщо ви працюєте з дітками, звичайно, саме легше використати декупажну карту. У нас дуже великий вибір декупажних карт. Можете навіть використовувати звичайні від паличок, от ці кліоночки. Звичайні, навіть можна і, ну, журналу також, щоб не перебували з другої сторони. Звичайні картинки можна також використовувати. Ну, ще можна використовувати серветки. Серветку саме легше, тому що там десь зайшло, заїхало, от ми зробили з Петриком, от бачиш, що тут йому таку шкатулку
посилочку. Mm-hmm. Там десь відірвалося в нього, ми доклеїли машинку, дофарбували і все у нас супер. Все. І все, Лізонька все домальовує. Бачите, вона от собі все позамальовувала, що їй треба. Вона подивися, це одна серветка, це інша серветка. Це зовсім інший стиль серветки, а вийшло цікаво, бачиш? Так, от якщо б це робив хтось дорослий, ми б, звичайно, зробили все в одному тоні, в одному кольорі, з усіма правилами. За що люблю працювати з дітками? У них все дуже різнобарвно, дуже все цікаве. Ну, дивишся, от, знаєш, як веселка. Жити хочеться. Так. Вони роблять так, що не думають про те, що так скажуть інші. Вони так, роблять. Вони молодці. Вони роблять то, що... І знаєте, що найважливіше? Щоб ваші діти так робили, ви не повинні їх задавлювати, ви не повинні, ви можете їх підкоригувати, ви можете їм підсказати, але я взагалі от люблю так, знаєш, відпустити і нехай робить, дати волю. І я розумію, що я можу в них повчитися, тому що вони такі гарні кольори підбирають, що ми б ніколи не підбирали. Та нам здається, що в природі ж воно все підібрано, ці кольори вони асоціюють, тільки нам здається, це до того не підходить і це до того не підходить. А ще, і тут ще один варіант, є ще такий варіант. Ми беремо таку серветку, ми її можемо приклеювати, ну так от простіше, так от взяли серветочку, пензлем приклеїли і все. Можемо брати, якщо це в нас, ну вже така доросла якась річ, там, наприклад, ну там, ну є такі з рівними правильними лініями, ми можемо робити. Ми так, я дуже люблю робити так, знаєш, неплановано. Все по ходу, як вийшло. А якщо ви робите, наприклад, от таку річ, от бачиш, от рівненько. Все біленьке, всі рівні лінії, так все Лізонька робила. Значить, вам вже треба все рівненько вирізати і гарнесенько-рівнесенько приклеювати. Для цього ми можемо використати купажну карту, а якщо ми використовуємо серветку, то тоді треба брати серветочку, змочувати файлик або клійоночку, на неї класти серветку і так перебивати. Ну, для діток це вже важче робити, хіба для дорослих це робити. Ну, спробувати треба все. Так. Так, а в кінці ми ще, що якщо це стоїть все на кухні, в кінці ми маємо обов'язково це все покрити акриловим лаком, матовим або глянцевим. Але якщо взяти, щоб вам виходило це дешевше, то ми можемо все використовувати декупажним клеєм. Це безповоротно, він не змивається, не старається, тобто ви баночки можете і протирати, і мити, і їм, ну, звичайно, не посудомийці. А так протирати цілком негарно протирається. Так, ну що, будемо починати, так? Так, у нас є дуже великий вибір серветок і декупажної карти. Ми вже оприділилися, хто що з нас буде робити. Я буду сьогодні допомагати. Так, наш от Петрик, він оприділився. Що ти будеш, чим ти будеш працювати, Петрику? З футбол, так? Ти любиш грати в м'яч, так? Не любиш, ти не граєш в м'яч? Ти не ходиш на стадіон і не граєш в м'яч і граєш? Так. Граєш, ти ж граєш, ти копаєш м'яч, так? Тобі гарний м'яч, ти копаєш? Там хлопчики грають на стадіоні, так, всі грають, дяді, хлопчики, ти з ними граєш, так? Тому ми вибрали ось такі м'ячики у нас, так? Лізонька в нас вже доросла дівчинка, вона дуже гарно вже вміє працювати з усіма фарбами, вона вибрала декупажну карту. Ну, а я вибрала допомагати. Так, щоб нам було скоріше, я вам скажу, баночку сьогодні цю грунтувати я не буду. Але якщо ви починаєте з нуля, то ви берете таку баночку і берете акрилову фарбу. Є фарба, саме краще брати білу акрилову фарбу. На білій акриловій фарбі, тобто всі візерунки, які є, вони не втрачають свій колір. Якщо фарба буде загрунтована з такою слонової кісткою кремовим, тоді воно буде вже більш мати такий, бачиш, старовинний вигляд. Mm-hmm. Бачиш, оце таким загрунтовано, а це білим загрунтовано, тобто різниця є. Також тут це загрунтовано також ось цією фарбою, бачиш? А це все біленьке, тобто різниця досить велика. Так. От бачиш, оці футбольні м'ячики, вони також загрунтовані білою фарбою. Mm-hmm. Тобто я більше, знаєш, як дотримуюся, якщо ти хочеш на кухні, щоб воно мало такий вигляд більш старіший, то я тоді ґрунтую слоновою кісткою, такою кремовою. Якщо ти хочеш, щоб були оці всі візерунки дитячі, щоб було все ярке, насичене, то це все йде біла фарба. Mm-hmm. Тобто ми ґрунтуємо білою фарбою.
Общем, наші перші кроки. Ми повинні загрунтувати цей фарбою. Має значення, в який бік пензлем? Ну, звичайно, якщо чим відрізняються фарби? Фарби відрізняються, якщо вона гарна, вона ось така густа, і пензель, він отак, знаєш, от, знаєш, от він лягає от такими густими от мазками, так? А якщо фарба є, я от пробувала, я хотіла зекономити, я купляла дешевші фарби. Ну, я скажу тобі чесно, я була дуже розчарована. Фарби мої стоять вдома, рідина відділяється, густота відділяється, і потрібно два рази тоді покривати фарбою, а не один раз. Тут ти покриваєш один раз, ну дуже гарно лягає. Лягає, акрилова фарба взагалі лягає на любу поверхню, ну шикарно лягає. Має висихати природні? Саме краще, щоб воно висихало, все краще, щоб висихало природнім. Але якщо ми спішимо, то ми можемо використати фен і висушити феном. Ну, ми як робимо? Ми беремо з Ізонькою, з Петриком великий наш стіл. До речі, стіл ми також самі зробили цей. Він з одної сторони одними квітами розфарбовано, а з другої сторони у нас іншого кольору. Ми будемо на програмі міняти. Тобто ми беремо, так розкладаємо багато наших баночок, всі ґрунтуємо, потім всі покриваємо, пензлі миємо, починаємо все обклеювати, а потім починаємо все нашими контурами задекоровувати. Так що ми в даний час повинні загрунтувати акриловою фарбою. Дешевший бюджет, ми вже говорили, це є звичайна ацетонова фарба або масляна. Так. І зараз починаємо працювати. Так, це ми покладемо в сторону, так, щоб нам не заважало. Для цього для клею ми, для фарби, я люблю використовувати такі плоскі пензлі. Є синтетичні гарні пензлі. Ну, якщо ми візьмемо, от я люблю цю фірму, ці пензлі, вони гарно лягають, це синтетика. Для лаку ми завжди використовуємо трошки дешевші пензлі, тому що звичайно, що лак він все рівно до кінця не вимивається, і краще брати дешевший плоский пензель. Ну, звичайно. Бюджет зекономити на цьому дуже не зекономиш, тому що якщо пензель буде дуже дешевий, то всі ці ворсиночки будуть у вас на вашій роботі. Так що зараз ми починаємо використовувати плоскі пензлі і починаємо наносити на наші баночки, починаємо наносити серветки. Тепер ще один варіант. Як ми наносимо декупажну карту? Декупажну карту ми наносимо клей на декупажну карту, ось так сюди. Потім ми досить таку велику кількість клею треба накласти, щоб вона це все промочила. Потім ми прикладаємо, так, ми гарно прикладаємо. Якщо у нас є шпательочки, ми користуємося шпательочками, а потім ми гарно підвитираємо тканинку, яка б гарно впитувала такою, знаєш, протираємо цей клей. І зверхі ми знову покриваємо цей клей. Так, і зараз буду з Петриком працювати. Так, зараз з Петриком. Все, що стосується до серветок, то ми можемо серветки. Ми їх можемо вирізати. Якщо серветка вирізана, от Петрик вже вирізав, бачите. Ти сам вирізав, Петрик? Поки мама готувалася, все складала на стіл, так, то він вирізав. Можна вирізати, а також серветку можна от взяти ось от такими моментами, просто взяти, от тут є маленька машинка, ми можемо її так просто взяти, відірвати. Вигляд зовсім різний, коли ти відриваєш і коли ти відрізаєш. Коли ти відриваєш, воно от бачиш таке. Бачиш, нечіткі форми. От я люблю такі форми. А коли ти вирізаєш, то все рівно йдуть рівні форми. Хто що любить. Якщо, наприклад, ви відрізали, то я би радила, хоча то можна і кусочок відрізати, кусочок відірвати. Саме важливо, щоб ваша робота була ваша, ексклюзивна, щоб вона вам подобалася, а не подобалась там для когось, щоб вам з ними було комфортно. Знаєш, як я завжди кажу, гості приходять декілька разів в рік, а вам там жити. І тому не звертайте на увагу на всі правила, як там модно, як не модно. Вам комфортно і це дуже чудово. Так, що зараз будемо відривати, так, Петрику? Вирізаємо, відриваємо, давай, будемо готуватися до цього, давай, будемо готувати, Петрику. А що ми тут ще відриваємо? Ще береш м'ячики, що будемо робити м'ячики, Петрику? М'ячики хочеш? Так, серветочку нам потрібно відслоїти, бачите, от, відірвати, так, щоб вона була тоненька. Скажу вам чесно, зустрічала такі серветки, які відірвати не можна було.
То були дійсно діснеївські серветки, ми купили їх, так якби, американські. Ну, то немає значення, які. Просто, певно, була така якість, що вони не відривалися. Краще не відривати. Хай краще буде просто дати більшу кількість лаку. Так, давай будемо робити. Так, ми серветочку відірвали. Давай, Петрик, будемо ще відірвати м'ячики. Давай, рви м'ячики, на. Так, давай будемо вирізати. Серветочки у нас готові, декупажна карта у нас готова. Зараз ми добираємо декупажного клею і починаємо працювати. Для серветки, з серветкою, коли ти працюєш, треба дуже акуратно, щоб не порвати серветку. Має бути синтетичний, але такий м'якший пензель, так? Давай. Давай кладемо сюди. Давай, що ми кладемо? Кладемо машинку чи м'ячик? Ну, давай, що кладемо? Отако треба класти. Ось так, дивися. Ось так, давай, беремо пензель, давай. І це моя. Твоя, давай. Так, давай. Давай, клей, давай. Ні, клади, все, отако. Ось так, від серединки, давай. Я. Сам, так? Давай, ти сам, давай. Давай. Ось так. Так, саме важливо не сказати дитині, що ти де б не получиться. Саме важливо дитині сказати, що в тебе все получиться. І навіть якщо в нього з першого разу не получається, то ви зберіть цю серветку, викиньте цю серветку, дайте йому ще один шанс. Другий раз, третій раз, знаєте, якщо тих шансів треба дати йому 5, 6, 7, 8. Головне, щоб він не боявся пробувати робити все сам. І щоб він знав, що він може помилитися і життя продовжується. Все рівно ми повинні знову і знову пробувати. Ми задекорували наші баночки, бачите, декупажна карта. І ось такий, такий у нас такий, навіть така у нас баночка, цікава, дуже гарна. Трошки десь де над гармошечкою. Ну, саме важливо, що сподобалось дитині. Ну, це саме важливо. Зараз ми це повинні всі посушити. Давай, сушимо вениками. Чинимо, будь ласка, це. Thank you.
Ми все гарно підсушили феном. Зараз ми використовуємо, підбираємо кольори і починаємо декорувати. Ви можете і не задекоровувати, ну, тобто ви, може бути, ось бачите, тільки серветка одна. Ну, так як у нас, ми працюємо з дітками, то у нас сьогодні буде все дуже цікаво і дуже таке, як веселка. Так, давай. Дітки вибирають. Так, Петрусь вже почав працювати. На, Петрику, бачиш, та фарба там у нас підсохла. А ну, давай цю візьмемо фарбу. На, таку жовту фарбу. Фарбу? Фарбу, так, жовту візьмемо фарбу. А ну, дивися. На, тобі цю, а ну, напробуй цю. Саме важливо дати можливість діткам побавитися з цими кольорами, попробувати змішати фарби, змішати колір, так? Що, не виходить на жовта фарба? Ой, ти ж треба, мама тобі все набере на палітру фарби, дивись. Ну. Так, дивись, бачиш? Нема, тут не вийшло. Так, на тобі на палітру фарби, на малю. Дітки у нас, бачите, як гарно змішали кольори. Чи значить дати дітям право вибору? Ми пофарбували жовтим кольором. Ну нічого страшного, що ми зафарбували цей м'ячик. Він був білий, став, бачите, жовтий. Цікаво стало, правда? Так, все. Синій Петрик змішав з жовтим. У нього вийшов такий гарний зелений кольор салату. Такий, як травичка, так? Давай, фарбуємо. А в тебе то взагалі ти мої таланти ще. От, бачите, змішали такий у нас тут білий. Кривовий плюс. Кремовий плюс, тобто це в нас не білий колір. Так, це дійсно є мій улюблений колір кремовий, це не білий колір. Я би, наприклад, змішувала з білим, але вона змішала крем з голубим. Получився досить гарний колір. А чому ти взяла кремовий колір? Бо тут крем. Тому так. Бачите, я взяла би білий з голубим, а вона взяла кремовий, змішала. Саме важливо завжди все пробувати. Получилось дуже гарно, так? А Петрик то взагалі практикує пензлі, запихає усі фарби. У нього получається то світлий, то голубий, то темніший, зелений. Це також треба дати право вибору попроектувати. Так, практикуємо. Так, ми пробуємо всі відтінки, так? Одний. Так, є там ще чи нема? Є. Є, це добре. Ти пробуєш і такі, так? Наші баночки вже задекоровані. Тут у нас машинка, ну, щоб ви знали. Деколи потрібно включати фантазію, догадувати, що там було після нашої декорації. Тут у нас такі м'ячики чудові, так? Лізочки є також свої чудові картинки, пташки. Ми задекорували акриловими фарбами. Зараз нам це все потрібно посушити. Є. Давай. Наш наступний крок, ми посушили акрилову фарбу. І зараз, щоб, якщо це буде стояти на кухні чи навіть в дитячій кімнаті, щоб ми могли постійно протирати вологою серветкою, нам потрібно це покрити акриловим лаком. Акрилові лаки є глянцеві і матові. Ось який лак, оце також є лак, бачите? Але якщо ми візьмемо з цілі економії, щоб було дешевше, то ми можемо покрити це раз або два рази декупажним клеєм. Так виходить значно дешевше. Зараз ми це покриємо таким
таким економ-класом, дешевшим зробимо, ми покриємо це зараз акриловим лаком. Так, посушили, покриваємо все акриловим лаком. Ми задекорували, все гарно висушили, покрили все гарно лаком, щоб у нас все було міцне. Тепер ми беремо контури для твердих поверхнів. Контури є для тканини, контури є для стекла, контури є для просто для твердої поверхні. І ми цими контури зараз для твердої поверхні. Зараз цими об'ємними контурами є такі дуже об'ємні контури, а є тонші такі контури. Зараз ми ними будемо декорувати. У нас є великий вибір, любі кольори, тому з нами дуже цікаво, тому що у нас можна вибрати який хочеш колір, який хочеш відтінок. От її голубі є різнокольорові, білі, і можна декорувати. Все, починаємо. Давай, Петро, що вибираємо? Який колір вибираємо? Давай жовтий візьмемо, хоч жовтий. Дивись. Жовтий хочеш? Дивись. Давай. Хочеш жовтий? Давай, здесь буде цікаво. О, давай, жовтий беремо, давай. Наша програма підійшла до завершення. Роботи зроблені, все вийшло з нас дуже цікаво. І саме важливо, що все зроблено в такій домашній атмосфері з дітками, з мамою. І це саме важливо, навіть не те, що у вас вийшло, а те, що оці дітки, вони запам'ятаються на все життя, от що ви робили разом. А для вас, коли ці дітки виростуть, це будуть самі дорогі моменти, які ви зможете пригадати. Тому приділяйте своїм діткам час. І давайте їм можливість
можливість пробувати, давайте їм можливість помилятися. І щоб у них не вийшло, ви їх похваліть, ви можете їх виправити, але ви завжди їх хваліть і любіть. Не забувайте їх обнімати. Обійми – це найкраще, що може бути в цьому житті, так? А тепер давай ми покажемо. Дуже гарно, ще одну ми зробимо, ще одну, так? Ще одну. Давай. Ану давай покажемо, що у нас вийшло. Такі, така у нас гарна вийшла коробочка. Ми тут бублики складемо з маком. А я пластівці. Пластівці, так? Мама, от, одна, ще одну поставити. Ще одну треба посушити, так? Так. Да. Саме важливо, досить у нас гарні вийшли вироби. Ну, показуємо різненько. Бачите, які гарні? Чудові. Самі чудові і самі дорогі, які лише можуть бути.